Фільм «Синдром Гамлета», в якому знявся військовий з Тернопільщини, презентували на міжнародному краківському кінофестивалі. Там стрічка перемогла у трьох номінаціях – найкращий документальний фільм Польщі, найкращий фільм від студентського журі і найкраща продюсерська робота, розповів військовий Ярослав Гавянець. Чоловік каже, знявся у цьому фільмі та приїхав його представляти до Польщі. В залі на відкритті було багато дуже режисерів, кінематографістів зі всього світу, відомих, впливових, і я зі сцени закликав їм допомагати говорити про Україну, закликати допомагати Україні, закликати уряди інших держав надавати нам важке озброєння. Закінчили знімати «Синдром Гамлета» перед повномасштабним вторгненням російських військ, каже Ярослав Гавянець. За його словами, фільм розповідає про українську молодь. Сама суть була тому гамлетовського вибору і вибору нашого постмайданівського такого покоління молодого, це перед якими виборами стояли герої фільму, бо герої фільму тим чи іншим чином були пов'язані з Майданом, з війною, і які вони вибори проводили в своєму житті, до чого цей вибір приводив, які були наслідки, що передувало цьому вибору. Ярослав – один із кіборгів, які боронили Донецький аеропорт. Чоловік брав участь у боях останні 10 днів перед його падінням та 2 тижні пробув у полоні. Тоді його примусили брати участь у параді військовополонених, який організували окупанти. Люди там якраз були, вони гостро на нас реагували, кидали там яйцями, плювали, копали. На цих кадрах його побачив батько та звернувся до тодішнього ватажка самопроголошеної ДНР Олександра Захарченка. І згодом Ярослава відпустили. Чоловік нагороджений орденами за мужність, за оборону Донецького аеропорту і зараз знову воює за Україну. Діана Ярошенко, новини на Суспільному. Тернопіль.